Друзі, мої вітання триває інформаційний день. Нагадую, що сьогодні у вас ми запитуємо, чи є пропозиція депутатів, народних депутатів від опозиційної платформи «За життя» взяти участь у параді 9 травня у Москві. Держзрадою, телефони на ваших екранах. Телефонуйте, будь ласка, нам дуже цінна ваша думка. Ну, динаміку ми бачимо. 88% тих, хто зателефонував на п'ятий канал, кажуть так. Ні, кажуть лише 12%. Починаємо з гарячої теми. Наразі бій поблизу населених пунктів Новотошківське, Оріхове, Кримський хутір, Вільний закінчився. Про це повідомляє штаб операції об'єднаних сил. Підрозділи надали адекватну вогневу відповідь противнику та отримали повний контроль над ситуацією. Нагадаю, російські війська намагалися прорвати українську оборону. Серед українських захисників, на жаль, один загиблих, четверо отримали легкі поранення, їм надається медична допомога. У ворога один загиблих, п'ять важко поранених. З цієї інформації розпочнемо. Олег Лісний, політичний експерт на гостях. Пане Олеже, вітаю вас. Та Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань Центру «Київстратпро». У нас теж в гостях, пане Тарасе, доброго ранку. Пане Олеже, інформація про те, що розпочався бій, не просто обстріли, не просто, а бій з наступом, спроба прориву, з'явилася ще о 5 ранку, причому, коли ми телефонували в штаб операції об'єднаних сил, здається, без чогось 10, вони ще повідомляли, що бій триває. Деякі журналісти пишуть, що такої інтенсивності боїв не було з 2018 року. А тепер давайте візьмемо кілька складових. Сьогодні 18 лютого. Перший з трьох днів страшних розстрілів на Євромайдані. Ми розуміємо прекрасно, якщо пішов наступ на фронті, хто дав відмашку, що називається. Тобто самі ляльководи і ляльки не могли піти у наступ. Та це дала Росія. Росія у нас, Путін, вирізняється тим, що він дуже любить знакові дати. От який сигнал на 18 лютого 2020 року українській владі дає зараз російський президент? Ось цим от наступом, ось цим спробою прориву. Ну, я з самого початку наголошував на тому, що Путін буде створювати для нової влади і лідера України так званий коридор. Коридор, по якому буде гнати в будь-який спосіб. Наприклад, те, що ми зовсім недавно бачили, 12 цих там шляхів до... 12 кроків до миру? Шляхів, кажу, кроків, так. Угу. До того, щоб знищити Україну, якщо так правильно назвати цей текст. Потім 100% Путін же почав на Донбасі цю війну не для того, щоб в певний період якогось певного числа сказати, що ми все йдемо. Я устал, я ухожу і так далі, і так далі. Не для цього. Він, Донбас, це зробив рану, в якій стирчить ніж. І він, як просто маньяк, фактично, і терорист, він цього ножа не збирається витягати. Він знає, що коли йому потрібно, він цей ніж починає застосовувати. І знаючи, що нинішній лідер дуже цінує людське життя, і не зовсім розуміє логіку війни, він використовує цей засіб як засіб тиску. Ще один із моментів. Ми знаємо, що Путін підв'язується під дати, тому що, ну, це, в принципі, так, сили зла, вони десь так і живуть. Вони живуть якимись сенсами. І тут знову ж нагадування про те, що ми в будь-який момент можемо повторити, як люблять казати росіяни. Тобто ми в будь-який момент можемо включити м'ясорубку на кшталт Іловайська або там Дебальцево і так далі. І чи зможе нинішня влада відреагувати на це тверезо і мужньо? Тому що в такій ситуації, коли гинуть люди, дуже хочеться це припинити якомога швидше. І емоційне рішення може бути таке, давайте вже знову домовлятися, з ким говорити, щоб далі цього не було. І таким моментами, я думаю, Росія починає примушувати нову українську владу до того, щоб в певний момент виник діалог між терористами і законною українською владою. Вони сказали, що чого ви до нас звертаєтесь щодо спільних патрулів. Так, у вас є так звані ОРДЛО, так звані ДНР, ЛНР, от з ними і розмовляйте. Пане Тарасе, от щодо реакції цікавої української влади. Сьогодні о 12-й годині буде брифінг після засідання Ради нацбезпеки та оборони. Ми обов'язково будемо транслювати його наживо, тому що хочемо почути, власне, що там, які там будуть заяви. Але на вашу думку, от сьогодні якраз та мить, після того, як влада заявляла, що от ми готові на спільні патрулі. Завтра буде презентація Національної платформи примирення та єдності. А Росія показала, де вона бачить і спільні патрулі, і Національну платформу. Да? От сьогоднішнім проривом, сьогоднішнім боєм. Чи не час Володимиру Зеленському
вийти до українського народу і чесно сказати, я не можу зупинити цю війну, це фактично відповідальність Росії. Хай і ми виходимо з мінських домовленостей, чи припустимо, ми закликаємо світову спільноту натиснути на Росію. Ми зараз прямо говоримо, Росія агресор, потрібно щось робити. Чи таких заяв не буде? Чи ми далі будемо гратися в якісь спільні патрулі, в платформу перемирення і єдності, і от далі будемо під тиском Російської Федерації? Ну, очевидно, треба дочекатися цього брифінгу, і ми почуємо реакцію. Це буде офіційна реакція нашої влади. Я дуже чекаю її, тому що мені теж я хочу зрозуміти, якою буде відповідь. Це дуже важливо розуміти, якою буде наша відповідь. Складається така доволі алогічна ситуація, ну, скажімо так, з нашого боку. Ну, нібито ми готові йти на певне примирення, ми готові поступатися чимось заради святого миру, а натомість у відповідь ми не отримуємо ті самі кроки, правильно? Ми отримуємо навпаки можливий наступ, обстріл, маємо, на жаль, вбитого українського солдата, кількох поранених. Ось це є цей, так би мовити, відповідь, так, на наші ініціативи. На мою думку, зміст цих відповідь, скажімо, і зміст цих обстрілів заключається в наступному, що Кремль буде до кінця тиснути на Київ, щоб він сів за стіл з сепаратистами на прямі переговори. Тобто, іншими словами, ви сідаєте з ними, домовляйтеся про припинення вогню. Причому тут ми? І ця тактика Кремля, вона в певній мірі давно вже прослідковується. Друга річ дуже важлива. Нещодавно відбувся Мюнхенський безпековий форум, так? Де про Україну практично не говорили. Ми чули позицію Франції. Франції, так? Я розумію, чому Макрон хоче дружити з Росією, тому що це є грайбіща тут економічна прагматика. Ми не чули навіть зі слів Лаврова, це дуже цікаво, зі слів Лаврова під час виступу ми не чули про Україну. Тобто він не говорив, а це означає, що вони нібито відмежовуються від того, що відбувається на Донбасі. Стара тактика. Це є ваша територія, це є ваш внутрішній конфлікт. Будь ласка, домовляйтеся з цими сепаратистами. А чи підуть вони на поступки, чи готові будуть вони говорити? Я думаю, що ні. Тому ситуація доволі складна, і від того, якою буде наша відповідь сьогодні, тому що Росія розуміє тільки адекватну відповідь сили. От власне. Будь-які речі, ну скажімо, примирення зараз не будуть працювати. І ми можемо великі потуги застосовувати щодо примирення, і очевидно, що цей діалог не зупинити, на мою думку. Але відповідь у вигляді зброї і обстрілів, для нас це є знак того, що просто так примирення не наступить. Воно просто так не буде, допоки або ми не приймемо всіх умов Кремля, або в певній мірі ми не погодимося з тим, що, наприклад, має бути якась певна інша форма державного управління, як цього неодноразово в Кремлі заявляють, яка дозволить Росії тримати Україну дуже близько біля себе. Хочу нагадати, що в 2015 році Володимир Путін на прес-конференції дуже цікаву фразу сказав, яку я запам'ятав. Основна ціль його – це є зберегти і нав'язати єдине політичне пространство. Звідки це виходить? Це ще виходить з далеких історичних коренів. Хочу нагадати, що, наприклад, в 1828 році цар Олександр І, після цього наступний цар Микола І і його наступник Олександр ІІ ніяк не могли зрозуміти, а чому західні країни, такі як, наприклад, Британія, Франція, вони посягають на території, які нібито Російська імперія заключила для себе. Тобто створює тут питання Босфору, тут питання впливу на Туреччину і так далі. І навіщо вони пхаються в наші справи? І ця розуміння збереглося і сьогодні. Тобто з 2014 року це загострилося відчуття, коли відбулася Революція Гідності. Так? Кремль це пояснює як втручання американців в не свої справи. І відповідно Росія застосовує будь-яку військову силу для того, щоб відбити і захистити нібито свої території. Ну і відновити, власне, Російську імперію, або як писав Кісінджер у своїй книзі «Дипломатія», завершую. Єдине, що може, скажімо, зупинити Росію, це
адекватна військова відповідь. От, власне, пане Тарасе, чи почуємо ми цю адекватну відповідь, яка вона буде? Да, ми зараз не можемо прогнозувати, тому що 12-та година, почуємо брифінг, але ми принаймні спробуємо проаналізувати, якою вона мусить бути. До речі, на ваших екранах є телефони, телефонуйте, будь ласка, якщо у вас є запитання. Ми знаємо, що вже є дзвіночок. Доброго дня, представтесь, будь ласка, звідки ви телефонуєте і кому з наших гостей хочете поставити запитання? Ви знаєте, я телефоную з Запорізької області. Представтесь, будь ласка. Говорити? Ваше ім'я, прізвище і ваше запитання. Мене зовут Таїсія, я телефоную з Запорізької області. Ви знаєте, я не хотіла би поставити питання, тут вже, як би сказати, не до питань. Я хотіла би сказати отим людям, які проголосували за цю владу, щоб вони почали каятись. Ви розумієте, 6 років війни, невже ли до людей не дійшло, що ніхто не збирається зробити отой мир? Ні Росія, ні нинішня влада, яка її підтанцьовує. Це просто вже не витримує ніякої критики. Невже не можна було зрозуміти, що людина, яка не служила в армії, яка оточила себе такими ж, які не бачили тієї війни і не знають, що це таке. Ніхто з них не втратив своїх дітей на війні. Вони діти думають про свій бізнес, вони думають про свій відпочинок, вони мріють про дальніший свій комфорт, про дружбу з Росією, яку вони не згубили ще з 14-го року. До них це не доходить. А люди наші, люди, вони привели ось цю владу зараз. І не каються в тому, що вони є тим, хто допомагає підтримувати цю війну і гинуть нашим солдатам. Ну хіба це можна? Невже це не доходить, що тільки перемога може звільнити свою державу? Це було таке, щоб агресора облажали 6 років, щоб перед ним склоняли голову, бачачи, що він на один шаг не відступає нікуди. І ще раз прошу тих людей, які голосували, схаменіться. Оцініть тверезу ситуацію і зробіть усе для того, щоб ця влада скоріше признала свою помилку і залишила ці пости і не губила далі нашу країну. Дуже президент вам дякую за дзвіночок. Ми зрозуміли вашу позицію. Насправді, з цієї ситуації, що склалася, ми мусимо всі виходити і шукати найкращий вихід як держава. До речі, щодо того, хто де служив в армії, давайте послухаємо Володимира Зеленського, на його виступ на Мюнхенській конференції і частинка, де він говорить про свою пропозицію про спільні патрулі, українські військові, ОБСЄ та представники ОРДЛО. Слухаємо, дивимося. Що стосується, хто може упродовж виборів чи підготовки, я би навіть сказав, я би так не забігав наперед, а упродовж цієї ситуації, хто може забезпечувати безпеку. Так, ми бачимо, що це спільні патрулі. Я піднімав це питання на нормандській зустрічі, зараз ми це обговорюємо і в Мінську. Я думаю, що у нас є можливість дотиснути, тобто там будуть українці, так представники тимчасово окупованих територій, так і ОБСЄ. Пане Олеже, не зрозуміло, кого хоче дотиснути Володимир Зеленський, тому що складається враження, що тиснуть навпаки, причому дуже, на жаль, дуже успішно тиснуть. Але от коли ми дивимося якийсь такий заочний діалог між російською і українською владою, складається враження, що це розмова сліпого з глухим. Ми пропонуємо якісь примирення. Знов-таки повертаюся до спільних патрулів. Росія показала, що сьогодні, власне, вона про все це думає, і вони от прямо говорять про прямі перемовини з так званими представниками республік. На вашу думку, ставлю те саме питання ще пану Тарасу, чи після сьогоднішньої їх трагедії, після сьогоднішнього наступу, після загибелі українського військового, українська влада усвідомить, що не так потрібно розмовляти з російською владою і звернеться до українських партнерів, закордонних партнерів з допомогою і поміняє все-таки риторику, чи все залишиться як є? На жаль, я можу припустити, що буде більш-менш умовно коректна якась реакція, вона буде з якимсь цим надривом, що от ми там ще сьогодні ще загинув український воїн, але ну так це буде виглядати, я думаю. Можливо, я помиляюся, дуже хочу помилятися. Але ми за мир, і тому ми можемо навіть це проковтнути
І який ж мир, якщо от бій на фронті? Це ж не перший раз було, насправді, це ще дуже потужний момент, це, ну, скажімо, з 18-го року, якщо вірити колегам, це перший раз таке було. Абсолютно. Але ж питання тут в іншому, дивіться, тут треба піднятися над ситуацією і глянути. От дивіться, той же наш президент пропонує мир і оці ж пресловуті спільні групи, які будуть там контролювати кордон. І тут фактично через декілька днів отакий ляпас йде від Росії. Зрозуміло, що росіяни скажуть, а ми не при ділах, як завжди. Це ж там трактористи, шахтери знову пішли в атаку. Так? І тут знову ж українська влада зараз перебуває на розтяжці. Перед українським суспільством і взагалі. Тобто реагувати жорстко зрозуміють в Україні. А жорстко це як? Ну, до сказати, чого? Так як ви казали, наприклад, там, Росія, які агресор, якісь, що ми, виходимо, наприклад, виводимо всі, що війська, що відвели, ми ставимо назад, тому що це фактично там відбулося десь поряд. Ми вимагаємо скликання там якихось, я не знаю, там, ну, ООН, мабуть, ні в цій ситуації, ну, але якісь такі комісії або позачергові, ну, там, щоб міністри зустрілись нормандської групи фактично, так? Ну, щось такі, такі дії проактивні, що ми хочемо от-от, щоб поставили Росії на вид це, і це ж порушення фактично навіть того, що в Нормандії відбулося. Там же ж про те, що про припинення вогню йшло взагалі мова, і там же ж навіть число називалося, зараз я не скажу, але воно вже давно пройшло. І це не припинення вогню, а це ескалація. Я прогнозую, що ескалація буде ще більше. Тому що Росії вигідно зараз створити таку ситуацію. От розумієте, в Мінських угодах і другі теж саме так відбувалося, що коли включається оцей потужний каток, то у лідера країни є тільки одна думка – зупинити кровопролиття, і в цій ситуації він може піти на якісь поступки. І ми йшли на якісь поступки, але не критичні. Зараз, якщо це знову ж включиться цей же каток, так, можуть бути інші вимоги. В тому числі, як пан Тарас теж, ну, я його думку повністю підтримую, що буде вимога, що ідіть і домовляйтеся там з Пушиліним чи з ким завгодно. Так уже Лавров про це заявив. Власне. Хоча є резолюція, в якій зовсім недавно Росію знову ж визнали стороною Мінських угод. І для Росії дуже важливо стати тією вчителькою, яка перевіряє домашні завдання України разом з європейцями. Пане Важе, ми ще почуємо, що сьогодні скаже Росія, тому що вона скликає брифінг в Радбезі ООН і буде говорити про виконання Мінська-2. От насправді абсолютно цинічна, напевне, будуть заяви в контексті сьогоднішнього бою, сьогоднішнього наступу. Зараз з нами на зв'язку Юрій Бутусов, головний редактор сайту Цензор.нет. Пане Юрію, доброго ранку. Вітаю. Ми говоримо про те, якою повинна була би бути реакція української влади, про те, що ми не бачимо жодного повідомлення з Офісу Президента. Хоча насправді от і ви зазначали, ми вас цитували, що сьогоднішня ситуація в районі Золотого, Новотошківського – це найважча ситуація, починаючи з 18-го року, бо був бій, було намагання прориву. На жаль, один український військовий загинув. На вашу думку, чи спонукатиме це президента України вийти до нації, сказати те, що він дуже давно уже не говорив, Росія – агресор, ми припиняємо будь-яку комунікацію, ми виходимо, можливо, з мінських домовленостей, ми закликаємо Францію та Німеччину тиснути на Росію, ну і так далі, і тому подібне. Чи далі будуть розмови про національну платформу примирення та єдності, чи далі будуть розмови про спільні патрулі і тому подібне? Багато питань задали, я скажу так. Я вважаю, що дипломатія має мати свою власну стратегію, і в рамках її президент має говорити якісь дипломатичні речі, а оскільки він є також верховним головнокомандувачем, то він має, повинен мати військову стратегію, як цієї військової оборонної стратегії, оборонної політики. Президента Зеленського взагалі немає, і ніякої цікавості до цього він не проявляє, все залишається обмеженим виключно церемоніальними словами, і людська воля ніяким чином не трансформується в політичну волю. Пане
Юрію, чи є у вас інформація, наскільки оперативною сьогодні була реакція на фронті? Ми знаємо, що насправді наступ і спроба прориву почалася о 5 ранку. Наскільки адекватно і швидко відповідали українські військові? Чи дійсно була підтягнута артилерія, тому що, власне, ворог бив здалека, бив з артилерії, застосовував заборонені мінським домовленостями калібри? І от що скажете про відповідь українських військових? Українська армія дала відповідь, можливо, ця відповідь могла бути більш потужною, але відповідь була, і це не був бій одностороннім. За вашими прогнозами, як ситуація буде розвиватися далі? Я маю на увазі відносини Україна-Росія, можлива зустріч наступна в нормандському форматі. І чи готова Україна і далі йти на якісь поступки Росії? Чи все-таки ось сьогоднішня ситуація дає зрозуміти українській владі, що далі відступати вже нікуди? Поступки Росії ніякого результату провести не можуть, тому що на ці поступки українська влада йшла 6 років поспіль. І це не призвело до вирішення глибинного проблеми окупованих територій. Зараз ми бачимо, що Росія з усіма силами намагається інтегрувати повністю де-факто населення окупованих територій у склад Російської Федерації, роздає паспорти, навіть вже і в примусовій формі. І вони збираються дійсно повністю русифікувати ці окуповані території для того, щоб вже максимально ускладнити їхнє повернення. Дякую, пане Юрію. Юрій Бутусов, головний редактор сайту Censor.net, був з нами на зв'язку. Пане Тарасе, от ми плавно підійшли до можливої зустрічі в нормандському форматі, хоча навіть уже міністр закордонних справ України прогнозує, що, можливо, в квітні така зустріч не відбудеться. Рішення про проведення нового саміту в нормандському форматі буде прийнято, коли буде прогрес у виконанні поточних домовленостей. Про це заявив заступник голови МЗС Російської Федерації Олександр Грушко на полях Мюнхенської конференції з безпеки, передає російське РБК. Була домовленість абсолютно чітка, що нова зустріч повинна підвести підсумок того, що було обговорено на попередній зустрічі. Це стосується розведення сил, припинення вогню, розмінування, обміну полоненими, впровадження формули Штайнмайєра в українське законодавство і деяких інших речей, які потім уточнив Лавров. Це перемовини з так званими республіками. На вашу думку, після сьогоднішньої ситуації, що обере українська влада в стратегії і відносинах з Російською Федерацією? Зрештою, якщо пригадати першу нормандську зустріч, яка відбулася в грудні, то там теж були вимоги, типу, давайте ми узгодимо чіткий план. Відвести війська. Ми, власне, це війська. Тобто Росія тоді чітко сказала, ми підемо на нормандську зустріч, якщо буде якийсь певний план, так? Тобто, якщо ми очікуємо якихось певних результатів, тому що інакше Кремль, ну, в принципі, буде затягувати просто ситуацію. Тут те саме. В принципі, такі от обстріли, які сьогодні відбуваються, на жаль, вони будуть з однієї сторони штовхати нашу владу до того, щоб обдумати, яким чином можна, я думаю, десь знайти, от намацати цей от певний план або комунікацію, щоб таких пострілів більше не було. А якщо вони будуть цього хотіти, то очевидно, що їм будуть ставити певні вимоги, там, сепаратисти чи Російська Федерація. Тобто все завжди працює дай за дай. От не хочеш обстрілів, давай зроби ось це. Тобто хочеш нормандський формат, давай відводимо війська з певних точок. Я думаю, що найбільш, я десь так прогнозую, найбільш критичним може бути, власне, Маріуполь. Тобто росіяни вже натякали про те, що давайте будемо відводити війська біля Маріуполя. Так? Стратегічно для нас це невигідна позиція, тому що Маріуполь залишається ось дуже важливим стратегічним об'єктом в цьому проході до Криму, який хоче прорубати Російська Федерація. Відповідно, в цій всій історії ми розуміємо, що і наступна нормандська зустріч, якщо вона буде відбуватися, тобто якщо її не будуть переносити, Росія буде виставляти нові, більш жорсткіші вимоги для виконання, тому що є розуміння, що Київ готовий йти на поступки. Раз, тим більше зміна в керівному складі Офісу Президента, так, теж цьому сприяє. Єрмак, Андрій Єрмак, який вів переговори до цього з росіянами щодо звільнення полонених, щодо соціальних питань, так, щодо самого проведення нормандської зустрічі, так, він буде продовжувати цю динаміку. І очевидно, що він зараз буде апелювати до Козака, для того, як так, що таке відбувається, чому. Тобто я думаю, що там є якась певна десь неузгодженість зараз, так. Росіяни будуть піднімати ставки. І очевидно, що наша влада буде
такій складній ситуації, тому що і в парламенті є опозиційна сила, яка виступає за прямі переговори з сепаратистами, так? І яка вона буде хоче на 9 те, травня що... спільно провести парад там, на Москві. Ну, цілком логічна пропозиція, вона мене абсолютно не здивувала. Це, в принципі, в їхній риториці, так само, як в риториці Європейської солідарності, є абсолютно відсікати будь-які пропозиції, які надходять з Росії щодо святкування 9 травня. Тобто, це є більше партійна така комунікація, яка в певній мірі послідковується, так? Проблема в тому, що в самій партії «Слуга народу», якщо вже перейти на парламентаризм, так, немає одностайної позиції. В самій партії є різні групи, які по-різному можуть комунікувати і взагалі ставитися до того, що відбувалися ці обстріли сьогодні. Якщо, наприклад, Європейська солідарність і ОПЗЖ, вони чисто ідеологічні партії, які чітко, ну ти розумієш, яка їхня риторика, так? То, наприклад, такої риторики в «Слузі народу» ти не бачиш. Тобто там в них ніби то нейтралітет передбачається і налаштованість на певні якісь поступки. А з другого боку, ми бачимо, що є доволі крило, яке, особливо там, що працює, ті, що працюють по ОБСЄ, по НАТО, вони доволі жорстко відносяться до взагалі будь-якої комунікації з Російською Федерацією. Тарас, але якщо врахувати, що зараз нинішній парламент, скажімо так, займає не ту позицію, яку би повинен був би займати парламент в парламентсько-президентській республіці, то насправді всі ці течії, вони по суті нічого на вихлопі не дають. До речі, ви згадали про Андрія Єрмака. Джерело телеграм-каналу «Резидент», воно зараз дуже багато різних телеграм-каналів з'явилося, із посиланням на джерело в офісі президента пише, що глава ОП Андрій Єрмак намагається домовитись про проведення виборів в ОРДЛО восени цього року. Україна принципово не вестиме перемови з лідерами ОРДЛО, а провівши вибори, можна легітимізувати нових представників, які почнуть діалог з Києвом. Андрій Єрмак запропонував цю концепцію Дмитрові Козаку як реальний драфт, який зможуть реалізувати вже цього року. І в цю ж інформацію, хоч вона із телеграм-каналу, напевно, лягають заяви міністра закордонних справ Вадима Пристайка, що ну от що виберуть на тих територіях, з тим і будемо працювати. Ну виберуть, ну можуть вибрати бойовики. Відповідальність буде на представниках мешканців окупованої території. До цього рухаємося, пане Олеже. Ну, ще одне, тоді вони всі протиречать президенту. Бо президент на полях Мюнхена сказав, що це відбудеться після того, як встановиться там наш контроль на кордоні. Тобто таке враження, що ну не я давно це помічаю, що нам закидають якісь меседжі, ми на них реагуємо. На ті, що ми реагуємо жорстко, їх забувають. Скільки вже ми маємо на увазі активне громадянське суспільство. Взагалі, активне, неактивне, ми ж якось рефлексуємо. І нас привчили рефлексувати. З цим 9 травня так само Рабінович змушує рефлексувати патріотичне крило і своїх прихильників. Своїх мобілізує, цих збуджує, щоб дати картинку своїм замовникам. Тому що ми його зовсім недавно бачили на Червоній площі, він там фотографувався на фоні Мавзолея. Ми усвідомлюємо ще одне, що Путін на це 9 травня хотів би побачити парад капітуляції. Капітуляцію Білорусі, як мінімум, і капітуляцію України. Тобто, і до цього все йде. Він, бо ми з самого початку говорили про дати. Для нього ця дата дуже важлива. Він хоче на оцю перемогу нанизати ще декілька перемог і показати, що ось, по-перше, вони вже стоять, всі отут, і Макрон стоїть, і, можливо, Меркель. Уявіть собі оцю картинку, якщо от дійсно це відбудеться. Це буде медійно дуже приваблива тема. А наскільки це реально, взагалі, враховуючи появу цих 12 кроків до капітуляції України, враховуючи різні заяви представників Європейського Союзу на Мюнхенській конференції з безпеки, враховуючи, скажімо так, беззубість української влади? Тут же ж питання, знаєте, навіть не в тому, що влада нинішня беззуба. Це так. Але Європа не показує зуби Росії. Розумієте, коли всі беззубі, а один хижак, то це вже виглядає як вовк, який забіг в загін там, де вівці знаходяться. І він ще не пустив кров, але він вже демонструє свою, що це альфа-самець політики, так? І всі повинні з ним домовлятися. В ньому це вдалося. Тому що, дивіться, попередні святкування того ж 9 травня, туди приїжджали там, ну... Або дуже, дуже з маленьких країн. Або маленьких, або маргінальних. Або маргінальних. А уявіть собі, на нинішній момент країна, яка вбиває кожного дня, або, скажімо, ну, не кожного дня, фігурально кажучи, українців, захоплює території, знищила взагалі міжнародне право, норми. І якщо там, не дай Бог, будуть
лідери прогресивних країн. Ну, це тоді питання про те, що проєкт Україна, ну, їх не цікавить. Або, власне, скажімо так, позиція Росії, що це фейл стейт, та держава, яка не так, відбулася, це може, вона, ну, по суті... Я дуже сподіваюся, що наша дипломатія ну, якось посприяє тому, щоб цього не сталося. І от такі ситуації теж треба використовувати. От, власне, ми подивимося, як сьогодні відреагує влада. Напевно, це буде дуже показово в контексті дуже серйозного загострення на фронті. Маємо телефонний дзвіночок. Доброго дня, представтесь, будь ласка, звідки ви телефонуєте, кому хочете поставити запитання? Мене місто Запоріжжя, пані Віра. В мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, якщо вся опозиція до влади складе свої повноваження, можуть перейти перевибори парламенту чи ні? Пане Тарасове, очевидно, до вас запитання. Пані Віро, дуже вам дякуємо. Слухаємо відповідь на ваше запитання. Я думаю, що, якщо я не помиляюся, згідно закону, якщо 150 народних депутатів складають мандати, тоді наступає можливість розпуску, дострокового розпуску Верховної Ради. Другою причиною може стати це фактично... Неформування коаліції. Зараз ми маємо монобільшість, в принципі, немає зараз навіть якихось посил для того, щоб формувалася нова коаліція. Тому або в інший спосіб буде заблокована робота Верховної Ради, тобто народні депутати не будуть приступати до роботи. Це теж може стати певним елементом політичної кризи, і це може вирішитись теж відповідним рішенням. Хоча президент України неодноразово лякає тим, що він легко може розпустити Верховну Раду. Ну, я поки не бачу механізмів законних, яким чином одним указом можна розпустити Верховну Раду, тому що немає законних підстав для такого розпуску поки що. Але я думаю, що, зважаючи на наш досвід, на жаль, в нашій країні все можливо. Ну, от, власне, згадуємо прецедент літа 2019 року. Хоча це не є правильно. Року, ми розуміємо, що подекуди ця влада, як кажуть, може все. Повертаємося все-таки до того, яку зараз позицію зайняла українська влада. До речі, вчора в ефірі одного з телеканалів про спільні патрулі говорив і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Слухаємо, дивимося, обговоримо. Президент сказал о так называемом хорватском опыте, который вызвал столько эмоций и столько спекуляций. Но хорватский опыт имел место. В тот момент, переходный момент, когда переходили от одной модели к другой, к моменту полного контроля, были некоторое время так называемые переходные совместные полицейские силы. Когда был представитель украинского Министерства внутренних дел, украинской полиции, представитель какой-то миротворческой миссии. ОБСЕ? ОБСЕ или кто-то, какая-то другая миссия. И представники территориальных громад. Пане Олеже, от насправді не договорює Арсен Аваков, чи не знає, чи просто, скажімо так, не оприлюднює інформацію про те, що ось ці от перехідна адміністрація чи перехідні спільні патрулі з'явилися після того, як Слободан Мілошевич забрав свою армію під тиском, а перед тим ще був наступ хорватської армії. Трошки різні речі. Плюс там були не просто представники територіальної громади, їх навчали, їх відбирали, їх фільтрували, що називається. Але давайте до суті. Навіщо зараз обговорювати, ну, станом на зараз, мертвонароджену ідею, оскільки Росія не забирає свої війська і навіть не припиняє обстріли? А навіщо от цю дискусію взагалі починати? Щоб просто щоб запропонувати щось суспільству, що ми маємо якийсь план? Дивіться, по-перше, я думаю, що Арсен Борисович трошки кривить душою, якщо я не помиляюсь, можу помилятися, але тоді вже був встановлений контроль на кордон. Тобто вже не було того, що зараз є. І ну, тут же ж трошки не можна порівнювати в нинішній ситуації те, що відбувається в Україні, в Хорватії. Це ну, по-іншому механіка цих конфліктів була. І зараз у нас війна повноцінна з Росією. Тобто це треба, от якщо так поставити, то тоді тут все стає зрозуміле. Питання ще одне в мене, яке є. Головне, на яке я не можу отримати відповіді, його ніхто не задає. Навіщо це Росії? Ну, оці патрулі. От коли мені пояснять, навіщо це Росії, тоді можна далі аналізувати. Навіщо це сказали нам? Щоб ми обговорювали. У нас, дивіться, от ми з колегами колись рахували, що відбувається у нас по тижнях. На один і той же тиждень попадає пару-тройку таких резонансних моментів. То пам'ятаєте про собаку, так? Да?
Шарик з цього виграв, але ми ж обговорювали, і в цей момент ми не обговорювали дуже багато інших моментів. Зараз там і багато-багато. Ну, кожен з моїх колег може там нарахувати там в тиждень, ну, мінімум три таких прильоти. Це до того, що спеціально закидаються, ну, ось так, ці тези? Так, і ми відволікаємося, як кажуть спецслужби, на негодний об'єкт. Ми зараз аналізуємо, а що сказали, а що думали. А якщо взяти і відкинути, що нічого не думали, а просто зробили для того, щоб ми говорили. І тоді воно зовсім стає логічним. Не треба ковирятися в цих моментах. Точно так же, наприклад, як оцих 12 кроків. Їх закинули для чого? Щоб теж в медійній просторі з'явилася сама думка про те, що Україну можна переформатувати без України. Там же ж там чорним по білому написано, хоча там пару українських експертів, які там от, є теж авторами. Які давно засвітилися в любові до так, Росії. Так, але розумієте, і оці моменти, ми живемо в цьому хайпі, і я думаю, що це планова основа, щоб відволікати на негодний об'єкт, коли є інші, наприклад, той же закон про землю, ще про щось. І ми обговорюємо, всі медіа на це зосереджувалися, потім нам знову дають привід. І отак ми від приводу до приводу йдемо. Тому, якщо це така тактика, то вона, в принципі, на коротку перспективу, вона продуктивна. А надалі все це таки виникне питання по конкретним серйозним моментам, і тоді прийдеться владі все одно відповідати. Пане Тарасе, як відповість влада? І, до речі, 12 років, очевидь, капітуляції України, як вони називають в лапках, з'являється тому, що в Україні немає свого плану. От Вадим Пристайко вже повернувся до миротворців ООН. Це ідея ще попередньої влади. Я думаю, що цих 12 років не просто так з'явилися. Я думаю, що це є в певній мірі часткове озвучення того, про що говорять в кулуарах. Те, що не говорить офіційно дипломатія, тому що не може говорити, але те, що говориться за нашими спинами, це, мабуть, певно було озвучено 12 кроках. Дуже вам дякую. Тарас Семенюк, Олег Лісний, дякую за об'ємну розмову. Нагадаю, що ми о 12 годині чекаємо брифінг за підсумками засідання Ради нацбезпеки та оборони. Крім того, будемо транслювати вам наживо заяву фракції «Європейська солідарність». Теж вона буде о 12 годині. Ну, а про все це детальніше розкажуть новини. Залишайтеся з П'ятим. Швидко повернемося. Рекламна пауза буде недовгою.